Таким чином приєднались до масштабної екологічної акції, що відбувається сьогодні, 25 вересня, у багатьох країнах світу. Вісім юнаків та дівчат вимагали більш рішучих дій від влади щодо подолання системних екологічних проблем у Запорізькому регіоні. Самі себе вони називають веганами, стверджують, що активно пропагують свої погляди і намагаються долучити до кола своїх однодумців якомога більше людей. Чого ми хочемо змін, коли ми хочемо зараз? Одна планета Земля, одна цінність життя. Яких дій ви вимагаєте від влади? Якщо брати Запоріжжя, наприклад, тобто ми, звісно, ділимо це по регіонах, по-перше, це стосується заводів, щоб елементарно були якісь пристрої, які замірюють якість повітря і так далі. У нас є проблеми з сортуванням сміття. Насправді проблем дуже багато. Одна з проблем також наразі – це засуха. Тому ми хочемо, щоб влада принаймні помітила ці проблеми і почала діяти. Що таке веганство? Веганство – це відмова від продуктів експлуатації тварин будь-яких, тобто від молока, яєць, м'яса, риби. Я прийшла сюди, тому що я хочу, щоб люди стали більш відповідальні і більш серйозно сприймати глобальне потепління і змінення кліматичні. І я хочу, щоб влада нас серйозно почала сприймати. Ще я хочу усвідомити людей про те, що капіталізм – це загроза глобальному потеплінню, і він експлуатує як людей, так і природні ресурси. І тому нам потрібно боротися не тільки з глобальним потеплінням, але ще й з капіталізмом, тому що вони залежні від друг друга. Хотілося б підтримати оцих молодих хлопців та дівчат, то що їх так небагато, це звичайно погано, але навіть один, два, три учасники таких мітингів – це вже приклад свідомості, свідомості екологічної, свідомості соціальної. Це приклад відповідальності перед майбутніми поколіннями. Тому, власне, хлопаю цим молодим особам. Ви великі молодці, ви на правильному шляху успіхів.